Вмагалися ми грати з Динамо, ну, в агресивний футбол. Там грав в три захисника, там 3-4-3, не задумно вийшло. Суперник заставляв нас на 5 грати захисників. І щось мастерів, що клас футболістів відчувався. Ну і не дуже такий, виходить, ненужний гол на останній хвилині першого тайму. І потім два сумасшедші гола, два красення. Можна сказати, наша команда поплила і почала робити заміни, випускати молодих. Я хоч і ніколи там не жалівся, що в мене там хтось пропускає ігру, але не вистачало мощі. Я не кажу, що там ті хлопці, які вийшли, вони слабіші. Там, ну, все рівно, коли там пропускають, хто більш мощніший, бо рука Попова важче важить, ніж весь Сорокін з Лінним. Не вистачало цієї мужської боротьби, і ми почали просідати, і слава Богу, що так закінчилось, бо час на другому таймі, ми можемо сказати, трошки похвилили. Колеги, є запитання? Як команда буде готуватися до суперсезону, чи буде поповнення, і де ви будете гратися? Не знаю, поки ще про це не думали. В принципі, я хотів би зараз вернути це питання, привітати наш клуб. Особливо президента, батьків президента. Вони вкладають, можна сказати, і кошти, і душу. Те, що команда зайняла 4 місяці, я думаю, для команди Колос Ковалівка, ну, дуже високий показник. І це, ми думали, що той сезон дуже гарний, оказується, цей сезон ще краще. Ми провели на такому рівні. Розумієте, ми програли сьогодні Динамо. Ми програли 2 ігри за 15 ігор. Ми програли в Оскі в 10-му турі, і зараз з 10-го тура ми програли 2 ігри. Ну, це команда проявила себе на протязі року, і я думаю, село Ковалівка повинна свою команду пишатися. Що касається підготовки, то тільки сезон закінчується, підсилення завжди потрібно, завжди. Де ми будемо брати? Ну, не знаю. Будемо шукати, будемо футболістів там і звертати увагу і на і за кордон, і все буде вирішитися, яку позицію вибере президент, тому що є така, ну так, ми хочемо, наверное, відійти від орендованих футболістів, щоб або щоб орендовані були без права викупу футболістів. Бо коли вони орендовані без права викупа, і вони грають, затирають за тебе, вони такі, як Кравченко, ну, він дуже гарний срок провів, і на нього звернули увагу, і все, його без права викупу, він просто уходить. Це позиція президента буде, я не знаю, як там. Я думаю, ми зустрінемося через пару днів, вже коли ті емоції уляжуться, і будемо вже планувати наступний сезон, підготовку і підсилення. Без підсилення буде, у нас Єврокубки, у нас Кубок України, чемпіонат. Колеги, є ще запитання? Дякую. Дякуємо і вдачі в рахунках.